Вітаю, сьогодні понеділок, 6 липня, в ефірі підсумковий випуск новин з головними подіями цього дня. В студії Кирил Горбатюк і у випуску говоримо про таке. У Житомирі 95-й окремій десантно-штурмовій бригаді солдат-строкових вчинив самогубство. Військовослужбовець строкової служби 2001 року народження перебував в добовому наряді. За три доби в області на коронавірус захворіло 34 людини. Перинатальний центр у нас з минулого понеділка включився в роботу, а з сьогоднішнього дня у нас включається в роботу відділення онкодиспансеру. У ніч з 6 на 7 липня відзначають свято Івана Купала. В Житомирі гуляння зазвичай тривають біля Тетерева в гідропарку. Якщо вінок буде пливти швидесенько, гарнесенько, значить дівчина виходить заміж. Якщо він стоїть на місці, значить цього року не вийде вийти заміж. А якщо він тоне, то ну таке. Про це та інше далі більш детально. За три доби в області на коронавірус захворіло 34 людини. Обстежень провели 565. 951 людина одужала за весь час пандемії. Нових летальних випадків серед інфікованих не зафіксовано. На стаціонарі нині 90 чоловік, 8 із них у відділеннях інтенсивної терапії. На апараті штучної вентиляції легень один житель області. На Житомирщині вже тиждень діє четверта хвиля послаблень карантинних заходів. Чи є зараз в області якісь відділення, які закриті на карантин, можливо, знаємо, що таке був перинатальний центр, чи, можливо, ще додалось, чи вже в них закінчили карантин? Перинатальний центр у нас з минулого понеділка включився в роботу, а з сьогоднішнього дня у нас включається в роботу відділення онкодиспансеру, де було теж спалах інфекції, але ми перевірили абсолютно всіх медичних працівників, серед них немає інфікованих, і зараз ми будемо приймати пацієнтів теж після обстеження, для того, щоб не було повторного, як кажуть, інфікування в закладі. Вже тиждень в Житомирі та області працюють кафе, ресторанні заклади. Тоді комісія ТЕБ-ТНС говорила, що на тиждень такий виправлений термін, а далі будуть дивитися, яка зараз ситуація, чи будуть далі працювати, чи було вже засідання цієї комісії. Ну, у нас було засідання на минулій неділі. Дійсно, послаблені карантинні заходи, введена, як кажуть, четверта хвиля послаблення карантинних заходів. І сьогодні ми, маючи таку картину, маючи позитивну, як кажуть, динаміку в плані не зростання, а зменшення захворюваності, достатня кількість проведення ПЛР-діагностики і ІФА, і незагруженість наших ліжок дозволяє і надалі таку ж, як кажуть, ситуацію утримати і дозволити продовжити закладам громадського харчування працювати. Але тим не менше, всі відвідувачі повинні дотримуватись масочного режиму, мається на увазі не за столом, а при спілкуванні з іншими, як кажуть, відвідувачами закладів громадського харчування, повинні бути в малих, невеликих компаніях і, зрозуміло, витримувати соціальну дистанцію. У Житомирі 95-й окремій десантно-штурмовій бригаді солдат-строковик вчинив самогубство. Тіло хлопця з мотузкою на шиї знайшли на території частини вчора пізно ввечері. Ознак насильницької смерті не виявлено. Військовослужбовець строкової служби 2001 року народження перебував в добовому наряді, тобто виконував певні обов'язки відповідно до статуту. В нього був мобільний телефон, однак це є певна заборона, і у зв'язку з чим це буде надана оцінка та встановлюється. В подальшому він самовільно залишив місце несення служби, і вже безпосередньо близько 9 години вечора, коли він не з'явився на вечірню перевірку, оголили його пошуки. І в ході таких пошуків на території частини, там є така певна заброшена будівля, знов-таки його ж військовослужбовці, з ким він проходить службу, було виявлено дане тіло. Проведено огляд місця події за участю судово-медичного експерта. Можна констатувати, що будь-яких фізичних травм у даного та ознак насильницької смерті не встановлено. У військовій частині трагічну подію коментувати відмовилися, натомість написали коментар у Фейсбуці, де попередньою причиною самогубства назвали нерозділене кохання.
Електронна петиція із закликом заборонити впровадження 5G через вкрай негативне його впливання на здоров'я набрала необхідну для розгляду кількість голосів. Тепер на неї має відповісти президент Володимир Зеленський. Цю петицію зареєструвала Юліана Гордей 7 квітня цього року. Станом на сьогодні вона набрала 25 463 голоси при необхідних 25 тисячах і очікує на розгляд. Без клінічно підтвердженої доказової бази щодо безпечності даного виду зв'язку просимо не вводити його в нашій країні, йдеться в тексті петиції. Нагадаємо, 17 травня 2019 року п'ятий президент України Петро Порошенко підписав наказ про підготовку до запровадження 5G в Україні. У листопаді 2019 року заступник міністра цифрової трансформації Олександр Шелест анонсував, що мобільний зв'язок п'ятого покоління 5G з'явиться в Україні за 3 роки. Протягом першого півріччя цього року працівники ЗМІ в Україні 40 разів зазнавали фізичної агресії, повідомила Національна спілка журналістів за результатами моніторингу «Індекс фізичної безпеки журналістів України», проведеного спільно з партнерськими громадськими організаціями. При цьому в червні ВНСЖУ зафіксувала 10 інцидентів фізичної агресії щодо працівників ЗМІ. 3 з них пов'язані зі зйомками щодо недотримання карантинних обмежень, йдеться у повідомленні. Половина постраждалих у червні – жінки. Найбільше інцидент трапилися в Києві, повідомили в ВНСЖУ. Найбільш ризикованими темами для журналістів в червні стали карантин та акції протесту прихильників громадського активіста Сергія Стерненка в Києві, йдеться у повідомленні. ВНСЖУ засудили напади і висловили сподівання на належне їх розслідування. В Мукачеві невідомий поцілив з гранатомета у комплекс відпочинку. Внаслідок цього пошкоджено дах альтанки, що розміщена на території та приміщення басейну. Поліцейські розпочали розслідування події, про це повідомили в поліції області. Повідомлення про інцидент на вулиці Підловачні надійшло до правоохоронців близько 3:30 ночі. Події кваліфікували за частиною 2 статті 194 Кримінального кодексу України, тобто умисне пошкодження майна вибухом. Поліція не уточнює назву комплексу, однак місцеве видання Мукачево.нет повідомило, що йдеться про комплекс відпочинку «Аквасіті». Станом на сьогодні до послаблення карантину не готові 8 областей. Натомість Києву дозволили зняти частину обмежень. Про це повідомляє Міністерство охорони здоров'я. Зокрема, наразі Закарпатська область перевищує норму за показником завантаженості ліжок. Також там вища норма динаміка зростання захворюваності на коронавірус. У Волинській, Рівненській, Харківській, Тернопільській та Івано-Франківській областях вищою за норму є динаміка виявлених нових випадків. А на Чернігівщині та Донеччині населення недостатньо охоплене тестуванням. Національне агентство з питань запобігання корупції розпочинає застосовувати моніторинг способу життя. Про це повідомляє прес-служба НАСК. Там зазначають, що це допоможе виявити тих чиновників, які задекларували досить скромні статки та водночас користуються люксовими автомобілями, купують маєтки, отримують коштовні подарунки від найближчих родичів тощо. Відтепер Україна серед 6 країн, які застосовують інструмент моніторингу способу життя. Тож випадки, коли чиновник, який заробляє 10 тисяч, їздить на Мерседесі, тепер фіксуватимуть не тільки журналістське розслідування. Їх будуть встановлювати та опрацьовувати на рівні держави, зазначив голова НАСК Олександр Новіков. Під час моніторингу способу життя НАСК перевірятиме користування об'єктами, які не вказані в декларації, відомості щодо отриманих подарунків, придбання об'єктів, вартість яких перевищує задекларовані активи. Моніторинг здійснюватиметься на підставі журналістських розслідувань, інших повідомлень у медіа, інформації від громадян, організацій та з інших відкритих джерел. Якщо НАСК встановить невідповідність рівня життя суб'єкта декларування задекларованому ним майна і доходам, це стане підставою для здійснення повної перевірки його декларації. Вінки на воду, стрибки через вогнище та пошук квітки папороті. Про ці літні традиції чув кожен українець. У ніч з 6 на 7 липня відзначають свято Івана Купала. Походження його двояке, поєднує і дохристиянський звичай, і церковну традицію. У Житомирі гуляння зазвичай тривають біля Тетерева в гідропарку. Ми зараз плетемо вінки і будемо пускати їх на воду. У
на Івана Купала дівчата плетуть вінки та пускають їх на воду. Таким чином гадають насудженого. Якщо вінок буде плевти швидесенько, гарнесенько, значить дівчина виходить заміж. Якщо він стоїть на місці, значить цього року не вийде вийти заміж. А якщо він тоне, то ну таке. Зараз будемо бачити. Свято Купала має язичницьке походження. Його відзначали у день літнього сонцестояння. Основні обряди – плетіння вінків, розкладання вогнищ, співання стародавніх пісень та інші, як от пошук квітки папороті. Коли впроваджували християнство, свято перенесли, таким чином об'єднавши Купала із християнським святом Іоанна Хрестителя. Назвали Івана Купала. Таким чином відзначають його 6 липня. Із церковної точки зору свято трактують зовсім інакше. Проте ієрей Володимир Бігун каже, дізнаємося про свято із Євангелія від Луки. Воно розпочинається із народження Іоанна Хрестителя. Для віруючих православних християн є дуже важливим святом в церковному році. Свято Різдво Івана Хрестителя відноситься до 5 великих свят. І таким чином цей день звершується напередодні Всенічне бдіння, тобто велике святкове богослужіння, на якому відбувається, так як і на всіх великих святах, благословення, освячення хлібів, пшениці, вина та єлею, як тих дарів, які дає нам відповідно Бог. І ми, дякуючи Богові, просимо їх примноження. Дивне саме свято, відповідно, про яке повіствується, як я сказав, в апостола Євангеліста Луки, дивне тим, що народився Іван Хреститель від старих батьків. Тобто від людей похилого віку, які по своїй природі не могли вже мати дітей. Так як і кожне свято, особливо свято Різдво Івана Хрестителя, в нашому храмі є такий звичай прикрашати ікону відповідно різноманітними, різнокольоровими, відповідно, ось такими лентами. Розрізаються ось ці ленточки, даються віруючим відповідно для того, щоб вони, ну, скажімо так, укріплялися вірою через цю, скажімо так, красу, яку Божу, через віру насамперед в Бога і в його, скажімо так, предтечу і пророка. Курсанти Житомирського військового інституту імені Сергія Павловича Корольова для підтримки бойового духу постійно займаються різними видами спорту, встановлюють рекорди та стають чемпіонами. Не поступається хлопцям і дівчата. Як займаються та чого хочуть досягти майбутні військовослужбовці – дивіться далі. Понад місяць тому Дмитро Косатий, курсант Житомирського військового інституту імені Сергія Корольова, вразив українців своєю вправністю на перекладині. 3 години знадобилося спортсмену, аби виконати 1001 підйом переворот. Це рекорд військового інституту та не рекорд світу. Відтак хлопець продовжує тренування, аби перемогти. Тренуватись, тренуюсь 6 разів на неділю. Недавно робив 300 разів, руки зажили, думаю, рекорд Гіннеса і рекорд України я поб'ю і переможу російського спортсмена. Поруч з Дмитром на перекладинах і інші курсанти, адже в Житомирському військовому інституті спорт не менш важливий, аніж навчання. Особливою популярністю користуються силові види, тому спортивні зали зі штангами і гирями фактично не пустують. Полюбляють в інституті армспорт, який називають по-справжньому чоловічим. Я займався цим спортом ще в школі. Але не професійно, чисто для себе, воно мені подобалося. Взагалі в цей спорт я потрапив, тому що в дитинстві мріяв положитись нашого брата. На даний час я являюся чемпіоном України, чемпіоном Збройних сил України, неодноразовим чемпіоном Європи. Віталій Леухін почав займатися гирьовим спортом, коли прийшов в інститут. Нині випускник – переможець десятків змагань та майстер спорту. Я прийшов на перше тренування, я хотів займатися пауерліфтингом, але мені хлопці сказали, ну спробуй. Я спробував і перша мисль була, боже, як тяжко. Який тяжкий від спорту. Це спорт для сильних людей. З першого разу, мабуть, не в кожного вийде, але найголовніше – це не здаватися, це пам'ятати, для чого це починається, чого ти хочеш досягти, тренуватися. Поруч із хлопцями не менш завзято підіймають гирі і дівчата. На перший погляд тендітні та вже досвідчені спортсменки, кожна з яких має в своєму заліку не одну перемогу. Марія Чуйченко, також майстер спорту, як і Віталій, почала займатися цим видом в інституті Корольова. Насамперед, це спорт для сильних. Мені, може, для когось здається, що й армія – це дуже наше діло, але от в цій секції, що з самого початку, мені сподобалось. Це сам колектив. Чому я і саме прийшла в секцію гірового спорту – це в колектив. Тому що вони як справжня сім'я. Мені подобалось відчувати підтримку на змаганнях, відчувати віру
Я змогла повірити в себе завдяки тренерам, завдяки команді. Спочатку це починалося з підтримки. Говорили, що ти зможеш. Не завжди все виходило. Ігровий спорт розвиває такі якості, як витримка. Мені подобається ставити перед собою виклики, досягати певних результатів. Рецепт перемог простий, кажуть курсанти, головне – бажання і сила волі. Та без тренерів, які власним прикладом навчають, п'єдесталів не було б. Одним із них є легенди не лише українського, але й світового спорту, майстри міжнародного класу, брати Пронтенки, які кілька десятків років виступають і перемагають, навчаючи інших. Займалися з братом до ігрового спорту і тхеквондо, і пауерліфтингом, але це відчуття, коли сам себе перебориш, і це, ну, на мій погляд, не в кожному виді спорту можна себе так проявити. Людей виховуємо морально, паралельно з розвитком їх фізичних якостей, вони розвиваються духовно і стають більш розвиненими, більш людяними. Ну, як ви казали, власним прикладом показуємо, як досягати і в спорті. Керівник кафедри фізичної підготовки інституту Олександр Старчук каже, що для військовослужбовця, а тим більше для майбутнього офіцера, заняття спортом не хобі, а необхідність. Сьогодні ти кращий в спорті, а завтра у службі. Де одним із якостей, які розвиваються під час спортивних змагань, це лідерські якості, вміння ставити перед собою певні цілі і їх досягати. Серед випускників у нас підготовлено 6 майстрів спорту. Це 3 майстра спорту з гірьового спорту, 2 майстра спорту з багатоборства ВСК і 1 з рукопашного бою. Звір! Чемпіон! Звір! Чемпіон! Звір! Чемпіон! Чернігівська «Десна» витіснила київське «Динамо» з другого місця в чемпіонаті. «Десна» на домашньому полі розбила «Коло» з рахунком 5-1 і набрала 55 очок за 3 тури до кінця змагань. Кияни мають стільки ж, але поступається команді з Чернігова за додатковими показниками. Луганська «Зоря» зіграла в нічию з Олександрією з Кіровоградської області і тепер йде четвертою з 54 очками. Чемпіоном України вже став донецький «Шахтар». У минулому турі він обіграв «Динамо». Український півзахисник «Аталанти» житомирянин Руслан Малиновський заробив пенальті в матчі 30-го туру серії А проти «Кальєрі». Футболіст впав у штрафному суперника на 26-й хвилині, а суддя видалив захисника «Карбоні» та призначив 11-метровий. Покарання вдало виконав Мюріель. «Аталанта» у підсумку перемогла за рахунком 1-0. На 60-й хвилині український хавбек був замінений. Портал «Хускорт» визнав Малиновського найкращим футболістом матчу з оцінкою 8,3. Натомість футболіст збірної України з Житомирщини Олександр Зінченко став антигероєм матчу АПЛ в складі Манчестер Сіті проти Саутгемптона. Українець провів на полі повну гру. На 16-й хвилині він допустив обрізку, після якої гравець суперника Че Адам завдав дальнього удару та забив єдиний гол. Цей момент призвів до поразки городян 0-1. Українець став найгіршим гравцем поєдинку. Він отримав найнижчу оцінку 6,1 від Хускорт серед усіх футболістів, які вийшли на поле в старті. На цьому випуск завершено. Більше інформації на нашому сайті skaudin.tv, на нашому каналі в YouTube, а також в соціальних мережах. До зустрічі!